Робочий день Василя Стецюка, власника механічного цеху у місті Фенікс в Аризоні, починається з роботи з металом. Він працює за верстатом, експериментує з новим обладнанням і розробляє тривимірні моделі деталей. До Сполучених Штатів Василь мігрував у 1990 році з Тернопільщини. Спочатку довелось братись за будь-яку роботу, аби влаштуватись в новій країні. Я приїхав в Америку, я був шофер, був механіком, ніколи токаря не був. Я почав працювати, почав замітати підлогу, мити чисто і потихеньку. Однак чоловік прагнув стабільності. Один українець старший взяв мене, його звати було Василь Швець, взяв мене на такий маленький завод, де працювало 40 чоловік. Він працював токаром, фрезеровщиком і почав мене вчити. Я так і навчився. За 5 років Василь став професійним токарем. Згодом почав опановувати комп'ютерний дизайн та креслення, адже з цього починається процес виготовлення деталей. А згодом у 1995 році наважився відкрити власний бізнес. Тут дуже просто. Зробив лайсенс, дав завдаток на машини, купив станок і працюй собі. Василь виготовляє прототипи деталей здебільшого для медичної індустрії, фармацевтичних компаній, аеро- і харчової промисловості. А також розробляє та створює власні апарати. Наприклад, створив спеціальний млин, який можна використовувати для роздрібнення харчів та тертя ліків у порошок. Зараз патентує свій винахід. Млин я робив це в Україні, тому що тоді млинів не було, я робив, щоб треба було зерно змолоти. То я ту ідею тут вніс, але додав дещо. Ще іншого, новішого, що зараз мій млин, я патент пендінг. Також у Василя є прилад, який очищує поверхню медичних капсул. Дрібнозернистий порошок, яким їх наповнюють на виробництві, потрапляє на зовнішню поверхню капсул. Апарат очищує капсулу перед тим, як вона набере товарного вигляду. На відміну від інших схожих технологій, його машина є простішою в використанні. Її можна як конструктор легко розібрати і зібрати, каже Василь. Це моя машина і це мій дизайн, зроблений для чищення тих пілюль. У компанії Василя Стецюка працює 4 людей, 2 з них – українці. Наші завжди поможуть всім, чим можуть. З американцями це не завжди спрацьовує. Свій успіх Василь пояснює важкою щоденною працею. Мало молодих іммігрантів, каже чоловік, хочуть бруднити руки мастилом. Однак для нього цей шлях став відкриттям не лише бізнесу, а й себе. Христина Шевченко, Віталій Чвак, «Голос Америки», Фінікс, Аризона.